на чемпіонаті Європи. Наша збірна повернулася з міжнародних змагань з підводного орієнтування з призовими місцями. Так, на початку вересня у Словаччині у місті Братислава пройшов 26-й чемпіонат Європи. У ньому взяли участь і 8 українців. Четверо з них – сєвєродончани. Наші спортсмени завоювали 12 медалей на різних дистанціях. З них 3 золота, 6 срібних нагород та 3 бронзи. Олександр – один із сєвєродонецьких плавців, які повернулися нещодавно з чемпіонату Європи з підводного орієнтування. Він привіз найбільшу кількість медалей. Так, в нього золота, 3 срібні та 1 бронзова нагорода. Про змагання розповідає, цьогоріч на міжнародній арені було багато молодих плавців. Вони були швидші, але Олександр каже, це не завжди перевага. Суперники були, як завжди, з Росії, Чехії, Германії, Венгрії. Ми з ними вже давно плаваємо, але в цьому році основные страны, которые с нами конкурируют, они обновили состав. Приехали молодые спортсмены, которые показывают хорошие результаты уже, но им не хватает опыта. Наша команда сборной Украины – это более опытная команда. Может быть, не такая скоростная, как раньше, но, тем не менее, мы опытом смогли с ними достойно бороться. Усього на змаганнях було 6 дистанцій – це карта, зірка, орієнтири, зони, паралелі та групова вправа. В останній українці посіли перше місце. Змагань знову за роботу. Олександр каже, зараз його мета – навчити нове покоління орієнтуватися під водою та підготувати собі гідну зміну. Зараз основні мечти зв'язані з моїми воспитанниками. Питаюсь передати їм свій опит, воплотити в них все те, що сам вмію, що знаю. Тепер спортсменів чекає виснажливий рік підготовки для того, щоб наступного літа привезти додому ще більше золота. Анастасія Волкова, Сергій Іванов, «Подія».